Це церква святого апостола Петра Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви у Тернополі. Тут відбулося прощання із Михайлом Цимбалістим. Військовослужбовцеві було 34 роки. Іван Цимбалісти, трирідний брат Михайла, розповідає, яким він був. Був дуже хороша людина. З маличку він бавився, приходив до мене в гості, гралися войнушки з ним. Постійно атака, то все так. Навчив мене і на велосипеді кататися. І, дуже хороша, любопитна дитина була, хоча він старший від мене на 5 років. Я з ним спілкувалися дуже добре до війни, а під час війни дуже рідко вже було зустрічі з ним. Прагнув миру, спокою. Він був настоящий військова людина. Він хотів тільки спокою, миру в Україні. Доброволець і волонтер Дмитро Гайдуцький знав Михайла більше 20 років. Ми дружили, ми товаришували. Я вже говорив, у нас була золота юність. Це саме ті часи, коли ми в дворах з гітарами пропадали. І збирались компаніями, була дружня, дуже в нас велика компанія. Він чуть-чуть молодший від мене, але все рівно у нас були такі хороші дружні стосунки. Міша завжди був виваженим. Це людина совісті, людина честі, людина була слова. Пам'ятаю його таким, і ніколи він в мене не зміниться. Я досі не вірю, що його вже просто немає. Під час церемонії поховання Михайла Цимбалістого нагородили вищою відзнакою Міністерства оборони України «Зіркою слави посмертно». Майора Михайла Цимбалістого поховали на Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.